Полетай, твои капроны лепанты, снижай двори в оккупанты, зервалы и понеслы. Я пометаю твои заплющенные очи, облича голоня мы хочешь, я уведу тоби в сны. Ногом в спину на збиті коліна, йду і помече, як будеш то вище. Рани загояться згодом, зникнуть як плями від йоду, йду і помече, куди воно все тече. Ну, давай на майбутнє. Учне мальована людня. А хто знає, до речі, цю історію? Чи не знаєте?